Комунальне підприємство замість групи волонтерів. Чернігівський пункт тимчасового утримання тварин, що знаходиться на вулиці Дроздова, 20А, можуть підпорядкувати міській раді вже на 35-й сесії. Про це, зокрема, йшлося на узгоджувальній нараді у мерії. Причини створення цього підприємства, вони дуже прості. Є специфіка певна, є певні напрацювання. Фактично сьогодні, не створивши підприємство, це лишається волонтерів. Утримання ведеться напряму з управління житлово-комунального господарства. Я вважаю, це не дуже правильно. У разі прийняття позитивного рішення, новостворене комунальне підприємство носитиме назву «Крок до тварин». Нині притулком опікується громадська організація, що виграла тендер, але строк його дії до 31 грудня цього року. Потім треба буде оголошувати новий, а це, вважають у міській раді, незручно. На сьогоднішній день також працюють ті ж волонтери, отримують ту ж саму зарплатню. Але вони на сьогоднішній день отримують зарплатню як працівники громадської організації, завтра вони будуть отримувати як працівники комунального. Але відповідальність вже зовсім інша. Вони на сьогоднішній день є просто підприємством, яке виграло тендер і в межах тендеру виконують роботи. А якщо це комунальне підприємство, то це вже стає уповноважений орган від міської ради, який опікується питаннями і обліку, і регулювання чисельності, і інше. Всього на 35-й сесії міської ради розглянуть 28 питань. Пленарне засідання відбудеться 26 жовтня.